Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Частина зовнішньої стіни обвалилася в будинку на проспекті Злуки, 19 у Тернополі. Новий міст збудують у селі Лисівці Заліщицького району. Турнір з міні-футболу, присвячений Дню пам'яті героїв Небесної Сотні, відбувся у Тернополі. У будинку на проспекті Злуки, 19, на першому поверсі обвалилася частина зовнішньої капітальної стіни. Висота обваленої частини – 3 метри, ширина – 2,5. Про це нам повідомила мешканка п'ятиповерхівки Катерина Дубик. Наша знімальна група побувала на місці виникнення обвалу. Детальніше про проблему у сюжеті нашої кореспондентки Любові Гадомської. Це будинок на проспекті Злуки, 19. О 10-й ранку ми застали тут Ярослава Сухінського. Чоловік працює двірником у ЖЕКу, який обслуговує п'ятиповерхівку. Каже, будинок почав обвалюватися півроку тому. Дивіться, вон що робиться. Падає. Все, що сіпе. Зробили підпору. Ну, нічого не дасть. Треба поміняти трубу, звичайно, бо труба трісла. Шукати причину якусь. Потрібно. Потрібно знайти причину. Бо, дай Бог, пане, що обірве, люди би загинули. Катерина Дубик мешкає у будинку на проспекті Злуки, 19. Наш будинок обвалюється знизу. Дівчата писали звернення. Коли мешканці гуртожитку підписувались до начальника комсервісу на Вірусюка. Вірусюк мав подати вище то звернення. Вони 2 роки тому захляпали. Просто йде грибок. Вони захляпали і так воно стоїть. Але то треба наново підмурувати, тому що дим валиться так, як в Львові. І туди погинуть люди. Катерина Дубик розповідає, будинок руйнується не тільки іззовні. Жінка показує приміщення душової кімнати на першому поверсі будинку, яка межує з обвалом. Тут усе покрито грибком. Кажуть, що то грибок на ціво, що то від душі. То не від душі. Той грибок, як ми поселилися, гуртожиток має з 56-го чи з якого року. Як ми вже поселились, тут були душі і була прачечна. Тут всі дівчата прали, все, тут весь час пара стояла постійно. Нам ЖЕК дав дозвіл на проведення душі, встановлення, і ЖЕК нам його сам вічно робив. Грибок не тільки кидається на ту стіну, він кидається і на ту стіну. Перша хата, друга хата з душової, тим більше сушилки, там йде грибок. І воно неправильно побудоване, цегла воно кришиться. А це душова кімната на другому поверсі. Мешканка будинку Галина Баран розповідає, не так давно тут зробили ремонт. Ми постійно робимо ремонт, зробили ремонт, він далі лазить, тому що стіна є знизу з грибком, і воно все вилазить доверху. От стіна, все. Боїмося, що воно впаде. Впадемо і туалети закриють, ми навіть не будемо мали куди в туалет сходити. Ми боїмося тут жити, будинок може розвалитися. За коментарем ми звернулися до керівника підприємства «Тернопількомсервіс», яке є балансоутримувачем будинку. Юрій Варасюк розповідає, відновити стіну самостійно не зможуть. Аби припинити руйнацію, встановили тимчасові дерев'яні підпори. Відновлення цієї стіни, на думку, я все-таки запрошую кілька проєктантів, таких архітекторів, це є роботи капітального характеру, причому з категорією складності, скоріш за все, що СС2, тому що там треба ставити спеціальні підпорки, спеціальні ці і фрагментарно стіну відновлювати, повністю відновлювати, хоча це не є несуча стіна, але це є капітальна стіна. Таких видів робіт «Тернопількомсервіс» не може зробити, тому що це є спеціалізовані роботи. Ці підпорки виконують тимчасову функцію, тягнути з цим довго не можна, тому що буде далі стіна обвалюватися. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Юрій Варисюк повідомив, що мешканці звернулися до нього з листом 22 січня цього року. Цього ж дня він письмово повідомив про проблему профільного заступника міського голови Владислава Стемковського, керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського та депутата по виборчому округу Віктора Шумаду. Ситуацію телефоном прокоментувала начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду Ганна Муца.
Управління не має відповіді, бо титульні списки ще не розглядалися. Буде розглядатися на постійно діюча комісія питань житлово-комунального господарства і надзвичайних ситуацій. Буде прийнято рішення комісії, затверджене рішення виконавчого комітету, тоді будемо щось робити. Коли засідатиме комісія, невідомо. На найближчій сесії, яка відбудеться цієї п'ятниці, питання також розглядати не будуть, повідомила Ганна Муца. У Тернополі затримали організатора злочинної групи, яка займалася шахрайством із продажем автомобілів. Чоловік був у міжнародному розшуку майже 3 роки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, фальшива лізингова компанія працювала в Тернополі і впродовж кількох місяців у 2015 році. За цей час його члени заволоділи більш ніж 1 мільйон гривень. Цей чоловік у Тернополі ще в 2015 році організував шахрайську схему, за якому продавали у лізинг автомобілі, джипи та іншу техніку. Значить, на гачок цих шахраїв попалося тоді більше 30 тернополян та жителів області, які втратили понад 1 мільйон гривень. Він переховувався в кількох областях України, міняв квартири, адреси, але повернувся у Тернопіль, оскільки тут проживала його родина, сім'я, і працівникам поліції вдалося його затримати. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання, обирається йому міра запобіжного заходу, і він також згодом постане перед судом. Затриманому загрожує ув'язнення до 12 років за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, каже прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Хоча організовану групу правоохоронці викрили ще у 2016 році, проте організатор злочину переховувався від слідства до цього часу. Організатору злочинного угруповання за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, загрожує максимальне покарання у виді позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Новий металевий міст збудують у селі Лисівці Заліщицького району. Таке рішення прийняли на виїзній нараді представники служби автомобільних доріг області та жителі села, повідомив начальник обласної служби автомобільних доріг Богдан Юлик. За його словами, міст, який обвалився 13 лютого, знесуть. Присутні проєктанти, представники підрядної організації «Трансмост», які запропонували влаштувати металеву конструкцію, металевий міст. Ця конструкція набагато швидше влаштується. Орієнтовно термін будівництва цього металевого моста буде тривати близько 3 місяців. Від сьогоднішнього часу, це враховуючи проєктні роботи, геологію і монтаж самого моста. Міст станом на сьогодні мій вже готовий. Тобто ми знайшли вже готовий міст, міст складений, його залишається тільки змонтувати. Але для того, щоб його змонтувати, потрібно провести геологію, розібрати частину цього моста. В минулому році теж ми обстежили цей міст, зафіксували деформації. Тут несуча плита прогнулася від руху великотонажних транспортних засобів. І ми цю сторону, яка мала деформації, закрили для проїзду. Міст був, біля моста були влаштовані дорожні знаки, які обмежують рух великотонажних транспортних засобів. Проте ігнорували знаками, їздили по частині дороги, яка не закрита була для проїзду. В результаті вібрації частина моста зруйнувалася. Дискомфорт, звичайно, є, бо як би не було, міст з'єднував Борщівський і Заліщицький район. Тут курсувало багато автобусів, на зараз автобуси вже практично не їздять ніякі, так що люди себе дечому мусять обмежувати. Нагадаю, 13 лютого у селі Лисівці Заліщицького району на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Косів-Коломия обвалився міст. Тоді нам про це повідомив черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. Рух через міст у Лисівцях перекрили. Транспорт рухається в об'їзд. Карту об'їзду, яку ви бачите на екранах, можна знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. «Я маю право на чесну платіжку» – таку ініціативу розробляють працівники Мін'юсту. Проект передбачає надання безкоштовних рекомендацій і правової допомоги людям, яким нарахували помилкові суми платежів за комунальні послуги. Про це сьогодні повідомив радник міністра юстиції Ігор Алєксєєв, який відвідав Тернопіль. Також він додав, що проект планують запустити до кінця березня. Є непоодинокі випадки надавачами комунальних послуг нарахування зайвих платежів, які нічим не обґрунтовані. І зараз Міністерство юстиції розпочало фактично загальнодержавну роз'яснювальну про освітницьку програму, яка
я маю право на чесну платіжку. І в рамках цієї роботи будуть підготовлені і роз'яснювальні матеріали, і через систему безкоштовної правової допомоги будуть надаватися консультації і, можливо, подальше з представлення інтересів в судах, щоб люди могли захистити себе, щоб не допустити жодного випадку, коли з людей будуть стягувати необґрунтовані, неправомірні платежі за комунальні послуги. Зараз Міністерство юстиції розробляє і аналізує основні випадки, де були по країні якісь можливі зловживання, які виникають питання. Як людина може себе захистити, якщо ось вона отримала платіжку, їй здається, що тут щось не нараховано неправильно, що їй тоді треба робити. І фактично, ну, як мінімум, це на виході це має бути проста зрозуміла брошура, де буде покроково розписані ті чи інші дії, лінія поведінки для людини в конкретних ситуаціях. Освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» репрезентували в Тернополі. Її розробило громадське об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад», яку реалізовує спільно з Міністерством молоді та спорту України. Керівник громадського об'єднання Максим Черкажин повідомив, що в школі готуватимуть фахівців, які відповідатимуть за молодіжну політику в об'єднаних громадах. Бюджет освітньої програми – 15 тисяч євро. Всього планують набрати 20 слухачів школи. Вона почне діяти наприкінці березня. Курс навчання – 8 місяців. Випускники школи отримують сертифікати недержавного зразка, каже Максим Черкашин. Освітня програма складатиметься з трьох сесій. Між сесіями учасники будуть виконувати різноманітні практичні завдання. Це проводити тренінги, реалізовувати проекти. Окрім того, в кінцевому результаті кожен з учасників розробить проект стратегії розвитку молоді, власної громади, а також ми оновимо і підготуємо довідник для роботи з молоддю в громадах. Учасниками даного проекту саме цьогоріч зможуть бути представники об'єднаних громад зі всієї України, тому що минулого року було лише 8 областей заходу України. Викладачами та тренерами даної програми будуть спеціалісти зі всієї України. Ми вже оголосили конкурс, і будь-хто з будь-якого куточка України, якщо відповідає всім вимогам і справді може якісно перенести ті знання і навчити людей, як працювати з молоддю, будуть залучені до проекту. Наставниками в школі будуть фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Серед них заступник Вишнівецького селищного голови Сергій Волохатий. Ми маємо працювати з новими учасниками під час реалізації їхніх якихось заходів, чи це тренінги, чи це якась організація якоїсь події в їхніх громадах, давати свої вже практичні поради, як ми їх робили в рамках проєкту. Крім цього, в рамках проєкту буде багато завдань практичних, чи це написати есе, чи зробити опитування. І саме тут ми маємо ділитися своїм досвідом з новими учасниками. Набір у школу молодіжних лідерів громад триватиме до 3 березня, повідомив керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр» Максим Черкашин. Всеукраїнську освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» реалізовують за фінансової підтримки «Юліт» з Європою. Програма, яка спільно фінансується з Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Освітньо-аналітичний центр розвитку громад – це громадська організація, створена у 2016 році з метою сприяння ефективній роботі об'єднаних громад та активізації мешканців. У зоні проведення операції Об'єднаних сил вчора, 20 лютого, близько 17 години, від кулі снайпера загинув житель села Васильків Чортківського району Василь Богоносюк. Про це сьогодні на щоденному брифінгу повідомив представник прес-центру Об'єднаних сил Олексій Жуганов. Старший солдат Василь Богоносюк знаходився на спостережному посту зводного опорного пункту однієї з бригад зі складу Об'єднаних сил та виконував бойове завдання. Помітивши рух з боку ворога, він завчасно попередив бойових побратимів та відкрив вогонь. Ворога було зупинено. Він відступив. Під час зміни Василем позиції підступна снайперська куля поранила нашого захисника. Йому відразу була надана невідкладна медична допомога та евакуйовано до центральної районної лікарні міста Курахове. Лікарсько-сестринська бригада 66-го військово-медичного госпіталю до останнього боролася за життя воїна, двічі запускала після зупинки серце, але поранення виявилося несумісними з життям. За мужність та пильність старшого солдата Богоносюка Василя Богдановича подано до нагородження посмертно.
Василь Богоносюк був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У загиблого залишилася дружина та двоє дітей. Зустрічати тіло загиблого бійця будуть завтра о 12-й годині на подвір'ї собору Петра і Павла в Чорткові. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міської ради Тарас Заєць. Близько 20 людей прийшли на відкриття виставки номер 3 митця з Чернівців Андрія Пілата в арт-галерею «Бункермуз». Художник представив останню серію робіт – 7 картин, серед них одна композиція триптих. Ці картини Андрій Пілат писав акриловими фарбами із використанням поліетиленових пакетів. Побачивши ці картини, зрозуміла, що в них дуже багато є такої класної експресії, спонтанності, ритмічності. Вони всі зроблені буквально одним начерком, і це вони такі графічні, багаті кольорами. Сама техніка цікава, і самий підхід якби виразу такого мистецького. Це робота, що я цілком віддався своїм внутрішнім якимось там почуттям і переживанням. Ну, я відключив голову, ну, усі там знаки запитання, що от, тут має бути форма, там динаміка і всі такі оці шоки. І, ну, моє тіло стало як просто провідником. Як зазначив Андрій Пілат, виставка триватиме до 14 березня. Турнір «Зміні футболу», присвячений Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, відбувся у Тернополі в спорткомплексі «Політехнік». Участь у турнірі взяли 12 команд. Це команди 44-ї артилерійської бригади, Нацгвардії, козаків, громадських організацій та команди студентів-іноземців. Тарас Бурак розповість більше. Першими зіграли команди громадських організацій «Свобода» та «Національний корпус». Матч завершився з рахунком 2-2. Пропустили два швидкі м'ячі, але по ходу гри зуміли відігратися на вольових якостях, продемонстрували характер, здійснили камбек. Враження хороші, могли бути ще краще, адже нам не вистачило буквально кілька хвилин тайму, щоб дотиснути суперника і вирвати перемогу. Суперник був доволі достойний такого результату. Могли виграти, могли зробити 3-2. Були деякі помилки і в нас, і в них, тому результат по грі. Другими на поле вийшли команди 44-та артилерійська бригада та Віго з острова Тернопільського району. У цьому поєдинку армійці поступились супернику з рахунком 0-5. Перший раз граємо не зіграні. Команда, видно, що суперники зіграні були, грали нас по ширині поля, нас ніколи такого не граємо, маленький спортзал, не привикли до такого великого. Гра була непогана, в принципі, трошки суперник такий був, чуть не організований, але все одно хлопці старалися. Але в нас трошки клас, напевно, щоб поліпше, і ми тому і виграли. 12 команд змагаються за ось цей перехідний кубок, який розігрують у турнірі з 2013 року. Відбір команд до участі у турнірі проводили за двома критеріями, каже співорганізатор турніру Володимир Мосейко. В першу чергу ми відібрали ті команди, які зайняли там того року перше, друге, третє, четверте місце. І далі, згідно вже заявок, які от «Свобода» подала того року, вони ще не приймали тут. «Національний корпус» подав заявку, не приймали. Ну, так як турнір називається «В єдності наша сила, усі ми козацького роду», то хотілося тут залучити більше верст населення. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. За результатами зіграних матчів, перше місце команди з Джуринської Слобідки Чортківського району, друге – у козаків Тернопілля, на третьому місці команда з Великого Ходачкова Козівського району. Турнір «Зміні футболу» проводять 10 років поспіль. Раніше він називався «Кубок Святого Миколая». І впродовж 4 років його присвячують Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чичко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.